Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо вас цікава тема інструменту, генераторів, інверторів, то запрошую відкриту групу Viber. До вашої уваги хочу розповісти про апси. Вони коштують недорого, їх величезна кількість на ринку, але я сам хотів його протестувати, і ось що я про нього хотів розповісти. Він коштує досить невеликі кошти, біля 5000 гривень. Для чого він потрібен? У нього дві основні функції. Перша, головна функція, він стабілізує напругу. У мене, коли мережа, звісно, є, в мережі тільки 190 Вт. Він видає 230. І я окреме відео зніму по перевірці цього. Зараз я хочу розповісти взагалі про нього, скільки він тримає. Я зробив ось таку приспособу, лампочку, щоб перевірити, бо тут якісь цифри написані, там 1000 чогось. Ну, це взагалі добре, ця 1000, але я перевірив, скільки ж він може світитись. Ось ця лампочка накалювання, це на 100 Вт. Він витримав її всього-навсього 35 хвилин. Оцю лампочку на 15 Вт енергозберігаючий, він витримав 2,5 години. Доволі яскраво світилося. Але це його не основна функція. Його основна функція – це стабілізація напруги. І друга основна функція, що якщо у вас є якесь електрообладнання, щоб воно протрималось при переключенні між мережею і включенням генератора. Для цього у вас комп'ютер не перезапуститься, він продовжить працювати. Бо я наблюдав в деяких офісах, немає цих апсів, це ж недорогий виріб. І пропадає мережа, або генератор перестає працювати по якимось чинам, і у всіх перестається робота. А якби от такі були приспособи, вони б цей проміжок часу 5-10 хвилин він витримає, бо він може тримати навантаження аж до 1 кВт. Але, звісно, термін цього навантаження він досить маленький. Але 2-3 хвилини комп'ютер, щоб включити іншу якусь мережу або переключитись, він витримає. Тому я рекомендую такі вироби. Не думайте, що вони там дадуть вам довгу якусь навантаження. А зараз я покажу, яку синусоїду він видає. Дивіться, зараз працює у мене генератор Zipper 1000, 800 Вт. І заряджає оцей пристрій. До речі, зарядка тут дуже невеличка. Він заряджається швидкість всього 40 Вт, він бере цей прилад. Тому заряджається він біля 8 годин. Ну, кажуть, 6-8 годин в залежності від умов. Довго заряджається, швидко розряджається, але він дуже необхідний для вашого офісу. Зараз ми підключили осцилограф. Звісно, напруга йде через цей пристрій, але від генератора. І бачите, він показує правильну синусоїду, яка йде від генератора. Але якщо ми відключимо цей пристрій, це зараз на осцилограф подається напруга відразу від цього апса. Ви бачите, що синусоїди не то, що неправильно, її взагалі немає. Подивіться, немає синусоїди ніякої. Зараз ми включаємо генератор, підключаємо напругу, і ви подивитесь, що зараз з'явиться синусоїда. Він зараз переключиться, і з'явилася синусоїда. Я рекомендую, звісно, для офісу, для закінчення роботи, або щоб не припинялася робота комп'ютерної делікатної техніки, ось такі засоби. Але не звертайте ви на цифри. Цифри можуть, невідомо про що кажуть. Звертайте увагу на їхні фізичні властивості. Звертайтесь до мене, я допоможу вам придбати цей, або є інші, але інші, які мають правильну синусоїду, які мають велику ємність, звісно, коштують набагато дорожче. І до цього треба готуватися. Теперь обращаюсь к россиянам. Пошли вон с моей страны, пошли вон с моего канала. Вам не место в цивилизованном мире. Общайтесь с иранцами, с сирийцами. Туда вам дорога. Всього найкращого. Будьте здорові. Це я до українців. Слава Україні!